Боротьба за мандат. Понад півсотні судових засідань, два перерахунки голосів та скасування результатів виборів. Депутат-самовисуванець у 198-му окрузі Сергій Рудик уже який тиждень намагається отримати мандат як переможець перегонів. Він навіть присягу у Верховній Раді склав, проте голосувати досі не може. Хто затягує процес? Про це далі в матеріалі. 8.30 ранку. 6-й апеляційний адміністративний суд Києва. Саме тут уже вкотре депутат-самовисуванець у скандально відомому 198-му окрузі Сергій Рудик намагається отримати мандат і картку для голосування. Судове засідання незвично коротке. Нам стало відомо, що був складений протокол безперервного засідання окружної виборчої комісії вже після винесення рішення, в якому чітко відображались всі скарги, процедура приймання, транспортування виборчої документації по кожній дільниці. І це ми намагалися донести суду. Але повністю надали докази, це було 281 сторінка цього протоколу з підписами, печатками. Але суд не захотів розглядати такий великий масив, на моє переконання, документів, не захотів переглядати, фактично захищаючи своїх колег, які приймали рішення від 10 серпня. Тому дуже швидко, за 10 хвилин була, на мою думку, підготовлена ухвала, якою нам, по суті, відмовили з підстав, які жодного юридичного значення не мають. Самовисуванець від Черкаської області Сергій Рудик зіткнувся на 198-му окрузі із партією влади і виграв. Після того його опоненти почали засипати суди різної інстанції однотипними скаргами та заявами. ЦВК уже двічі проголошувала його переможцем. І він навіть склав у Верховній Раді депутатську присягу. Проте картки для голосування так і не отримав досі. Справа, яка розглядалася вже майже 50 засіданнях різних адміністративних судів. Черкаський адміністративний, 6-й апеляційний, де ми зараз знаходимося, Вищий касаційний, Верховний суд, Велика палата Верховного суду розглядає справу, яка називається людською мовою «Кандидат від влади проти переможця виборів 198-го виборчого округу», де вибори закінчені були ще 22 липня. Стільки сторона не могла ніяким чином наблизитися до результату, до першого місця, а це підтверджують перерахунок по 21 дільниці, який показав співпадіння голосів в один в один. Вони зайняли позицію оскарження дій окружної виборчої комісії, а потім центральної виборчої комісії. Ну а поки самовисуванець бореться із системою, провідні українські юристи кажуть, що такі ситуації ганьблять державу. Ситуація з урахуванням тієї кількості судових рішень, вона дійсно ще заплуталась. Бо в будь-якому випадку такі справи, вони не личать Україні в цілому, тому що вони проявляють нас в поганому світлі, що все ж таки, якщо вже суд зробить висновки, що треба щось перераховувати, значить щось було зроблено не так. Якщо було щось зроблено не так, то, відповідно, чому це було зроблено. Я думаю, що треба вивчати потім, після того, як вже все закінчиться, вивчати ці обставини, що було зроблено не так, чому це було зроблено не так, чи немає там якогось умислу, чи немає там кримінально караних діянь, і вже потім вивчати, притягати когось до відповідальності або не притягати нікого, що там просто, там, наприклад, технічні помилки мали місце. Вже визнати, що питання, хто є обраним, повинно вирішуватися на виборчих дільницях, а не в судах. Але останнім часом, і це не поодинокі випадки, багато таких спорів, вони все ж таки залежать від судових рішень. В найближчому часі депутат-самовисуванець ще раз намагатиметься отримати картку для голосування. Та попри тиск провладних опонентів приступити до своїх конституційних обов'язків. Костянтин Рєдін, подробиці, телеканал «Інтер».